Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що в 9 вечора на Валдаї було вбито двійника Путіна. Справжній Путін зараз нібито в комі в США. За словами Солов'я, ще за іншими даними, нібито уже і помер. Ще одного двійника пораненого президента РФ доставили в склів. Операція Патрушева зачистка почалась після перемоги Трампа. Розстрілюють яструбів притул. Телеграм-канали пишуть, що один із генералів ФСБ та десяток російських офіцерів ФСБ ОМОНу, Собру та нижчої ланки перейшли на сторону ЗСУ та допомагають в Курській області. Загалом саме ФСБ здало. Сховище 2150 в Курській області, що дало змогу ЗСУ захопити ядерні боєголовки та ешелони. 20 тонні двері відкрили без вибухівки, крім того, протягом двох дні вивозили все найцінніше. Ціла колона танків та БТР, які були там на консервації за допомогою ФСБ, перейшли на сторону ЗСУ. Росіяни масовою здаються в полон. Ситуація в Курській області вийшла з під контролю Путіна. Контрнаступ там провальний. 13 листопада вечір. Вирішальні накати відбиті. Паралельно з цим завершилась зустріч людей залужного та. Трампа наскільки хорошим президентом США для України стане Трамп, досі не зрозуміло. Найближчі два місяці на нас знову чекають багато резонансних заяв від новообраного президента США. Але поки він не отримає владу, це все будуть просто слова. Пише політолог Сергій Марченко. Проте вже зараз є одна принципова відмінність між Трампом і Байденом. Попри всю свою нерішучість, і побоювання ескалації, саме Байден був автором і ідеологом концепції: нічого про Україну без України за Байдена, американські дипломати їхали в Москву через Київ. Переговорні позиції узгоджувалися з Україною. Політика Сполучених Штатів враховувала інтереси нашої країни. Звичайно, я не маю ілюзій, хто був лідером в парі США Україна. Політична вага і суб'єктність у цій парі не співставна, але це була саме яка не яка, але пара. Трамп не бачить Україну суб'єктною. Вже першою своєю розмовою з Путіним він руйнує концепцію Байдена. Нічого про Україну без України, коли обговорює з Путіним свої ідеї закінчення війни Росії в Україні. На додачу до цього Трамп дає можливість бути присутнім на своїй зустрічі і говорити. З президентом України путінсько-китайському прихвостню Ілону Маску, таким чином, Зеленський не втаємничений в деталі перемовин Трампа з Путіним. Зате Путін буде чудово знати все, про що говорив Зеленський з Трампом. Можна було б, звичайно, поржаті заспокоїти себе екстравагантністю Трампа, який просто хоче вирішувати світові проблеми, як тьорки крутих пацанів. Але це не смішно, бо втрата суб'єктності України в відносинах із Сполученими Штатами значить, що питання нашого виживання ми більше не просто не вирішуємо, а навіть не впливаємо на це рішення замість Коїле постійної підтримки, доти, поки буде необхідно, президент Трамп налаштований все вирішити за нас зеленим маском, такером Карлосоном, картами Таро чим завгодно. Український уряд разом з президентом і коаліцією СНО ПЗЖ просто зараз має докласти титанічних зусиль для того, щоб зламати цей тренд і стати для Трампа не іграшкою, а партнером Україна є і має залишатися суверенною державою в рамках міжнародного права, яка сама вирішує свою долю. Інакше мир, який настане в результаті домовленостей Путіна з Трампом, дуже сильно нам не сподобається. Бо мир на умовах Путіна це не мир, а лише черговий етап підготовки до фінального вирішення в лапках українського питання. Мирослав Логійко зазначає наступне: долю світу і України зараз вирішують американці. Тільки на відсотки Камали Харріс перевалили за відсотки Трампа, стала потроху вимальовуватись подальша доля і Зеленського з Єрмаком і Трампа. І Зеленський з Єрмаком поїхали торгуватися за своє майбутнє, і Трамп також почав торги за своє майбутнє. Путінські кроти та путінський план висить на волосині, і вони це починають усвідомлювати. Же пропозиція, від якої неможливо відмовитись, вже прозвучала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.